Чекаєш казки? Ось вона. Манлива, чарівна, страшна. Оскароносна Шарліз Терон сяє золотом в образі лихої королеви. Емілі Блант всіх заморожує. У кінопрокат виходить не дитяча казка «Мисливець і снігова королева». На презентації фільму у Гамбурзі ми зустрілися з головними зірками голівудської стрічки. Ексклюзив світського життя. Далі. В Гамбурзі – інтернаціональна голівудська трійця. Південноафриканка Шарліз Терон, британка Емілі Блант та австралійський мачо Кріс Гемсворт представляють нову американську стрічку «Мисливець і снігова королева». Покажи цієї миті найпрекраснішу на світі. Леді в золотому. На екрані оскароносна Шарліз Терон в образі лихої королеви Равени. На червоному килимі недитячої казки 40-річна акторка, здається, переграла час. Колишня манекенниця та балерина вміє справити враження. Роль сестри злої королеви втілила Емілі Блант. Володарку Золотого глобусу багато разів визнавали найкращою акторкою Великої Британії. У новому моторошному фентезі вона грає снігову королеву. Я думала, що сильною тебе зробила, а ти така ж нікчема, як була завжди, сестричко. Це моє королівство! Шарліз, Емілі, у касті ви граєте двох сестер, які не надто люблять одна одну. А як ви ладнаєте на знімальному майданчику та в реальному житті? Вона мені як канал хворого зуба. Точно, як хворий зуб. Болить. Набридає. Дратує, пульсує. Забирає багато часу. Безперервно болить. А якщо серйозно, ми чудово провели час на зйомках. Наші діти теж були з нами на майданчику, і це додавало нам позитивних емоцій. Дітям сподобалося у вас на роботі? Неймовірно сподобалося. Вони бігали довкола з муляжами сокир і ганялися одне за одним. Зіркова мати-одиначка. Шарліз Терон виховує двох прийомних дітей південноафриканського походження. Ще рік тому світ милувався її романом з головним голівудським шибайголовою Шоном Пеном. Разом і на благодійному балі, і на прогулянці з сином акторки Джексоном. Пара мріяла і про спільних дітей, але союз довго не витримав. Одразу після гучного розриву з Пеном минулого літа Шарліз всиновила ще одну дитину – дівчинку Августу. Емілі Блант саме чекає на другу дитину. Зірці скоро в декрет. Тур на підтримку кінопроекту «Мисливець і снігова королева» збігся з вагітністю акторки. Емілі, вас можна привітати, ви чекаєте на поповнення у родині. Коли ви і Шарліз брали дітей на знімальний майданчик цієї недитячої казки, вони вас не боялися? Адже ви обоє граєте таких злюк. Плануєте в майбутньому показувати дітям цю стрічку? Мені здається, жоден з моїх фільмів мій син не повинен бачити, доки йому не виповниться хоча б 55. Колись нам буде дуже незручно перед нашими дітьми, як і усім батькам. Моєму синові зараз лише 4, і він зазвичай просто перемикає канали, не затримуючись на жодному. Його так важко вразити маминою роботою. Але йому подобається гратися з моїм Оскаром. Недарма працювала. Ваші героїні королеву у фільмі мають надможливості. Приміром, одним дотиком заворожують людей. А яким даром вам хотілося б володіти в реальному житті? Часом я б і сама не відмовилася від дару заморозити когось. А мені іноді хочеться мати дар змушувати людей замовкнути. Стулепелько. О, так, потрібний дар. Це було б чудово. Завершуючи нашу коротку зустріч, перекажете вітання своїм українським шанувальникам. Хай! Привіт усім в Україні! Обов'язково сходіть у кіно на наш фільм. Австралійський красончик на презентації оточує турботою колежанок найсексуальніший чоловік світу за версією журналу People – Кріс Гемсворт. Це твій робочий одяг? Щось таке. Відомим на весь світ актор прокинувся після ролі могутнього бога Тора. Образ з культових коміксів приніс голівудському заробітчанину і славу, і гроші. У фільмі «Мисливець і снігова королева» кумир підлітків знову розмахує зброєю. От тільки тепер його обладунки з іншої доби. Що ти зробиш проти двох лютих сестер і цілої армії? Та якось битимось.
Кріси, всесвітню славу вам принесла роль героя коміксів, тож вам не звикати до фізичних навантажень і трюків на зйомках. Але у ролі мисливця ви працювали з незвичними видами зброї. Як справлялися? У мене було дві різні сокири, ніж. Ми ретельно вивчали, як усім цим користуватися. До того ж, у фільмі в нас чимало бійок. Потрібно відчувати тонку межу, щоб розрахувати свої сили і не вдарити по-справжньому. Цьому передують тривалі репетиції, аби не повбивати одне одного на знімальному майданчику. У стрічці у вас є доволі гарячі романтичні сцени. Дружина не ревнувала? Ні, моя дружина також акторка, тому вона все розуміє. Такі сцени завжди трохи незручні, але знімати їх далеко не так романтично, як це потім виглядає на екрані. Довкола вас ще 50 людей, а ви маєте зображати якісь інтимні почуття. У це важко повірити, але ви багатодітний батько. Які казки читаєте своїм дітям? Які фільми дивитеся разом із ними? Мої хлопці полюбляють усілякі хлопчачі фільми та книжки. Їм подобається серфінг. Все активне. Зі свого боку намагаюся прививати дітям любов до моїх улюблених фантастичних історій. Хобіт, Володар перснів. Привітайте українських глядачів. Привіт усім! Сподіваюся, вам сподобається наш фільм. Приємного перегляду!